До виступу запрошую народного депутата України Вадима Івченка. Будь ласка. Доброго дня, шановні засоби масової інформації. Доброго дня, шановні українці. Ви знаєте, от зараз, прямо в ці часи, розпочав роботу Національний штаб захисту української землі. 100 знакових людей України безпосередньо зібралися задля того, щоб як по фіналу безпосередньо проголосувати за звернення. За звернення до президента України Володимира Зеленського. Наголошується на тому, що пройшло майже місяць після того, як були прийняті ці недолугі закони про ринок землі. В суспільстві йде нерозуміння, чому президент іде проти волі українського народу. Монобільшість не готується і не вносяться закони щодо референдуму. Ніхто не робить того, щоб поспілкуватися з громадянами України, щоб спросити в них їхню думку щодо запровадження ринку землі в Україні. Хочу сказати, що нещодавно Організація Об'єднаних Націй проголосила десятиліття сімейного фермерства. Не латифундиста, не великого агрохолдинга, а саме сімейного фермерства. І в зал Верховної Ради потрібно заносити закони, які дозволять створити мільйони робочих місць. І фракція «Батьківщина» давно занесла і наполягає на кожному засіданні ці закони внести в порядок денний і почати їх розглядати. Але монобільшість готується в турборежимі прийняти і закони про ринок землі у другому читанні. Ніхто не проводить роз'яснювальну роботу з суспільством, ніхто не залучається підтримкою відповідних асоціацій, які вже давно сказали. Ці закони потрібно відхилити як ті, які не відображають інтересів українців, як ті, які сьогодні не дадуть розвивати аграрний сектор України. Ви добре знаєте, пане президенте, що ви говорили, що ви будете займатися народовладдям. Ви чітко розумієте, що потрібно провести по такому чутливому питанню референдум і почути людей. Адже не потрібно запускати руйнівне протистояння в суспільстві. І не потрібно слухати тих людей, для яких Україна не є домом. Я пам'ятаю, в минулому скликанні Яреські, Згуладзе, Квіташвілі, де вони? Вони накалядували на Україні і поїхали реформувати інші країни. А ті люди, які залишились зараз і працюють в уряді, який обрала монобільшість, ці ж люди і пересилають кошти мамам, які вже теж давно не живуть в Україні. Тому помилки бувають у кожного політика. І у вас сьогодні є місія, щоб вас не підставили і не підставляли. Є місія дослухатись до тих людей, які до вас звертаються, до тих асоціацій, задля того, щоб ви оголосили всеукраїнський референдум. 100 знакових людей України зараз обговорюють це питання і буде прийнято відповідне звернення до вас, пане президенте, щоб ви безпосередньо оголосили всеукраїнський референдум. А ті закони, які подані, їх потрібно відхиляти і безпосередньо робити такі законопроекти, які будуть навпаки згуртовувати українських аграріїв, згуртовувати українських селян. Національний штаб захисту рідної землі о 4-й годині оголосить звернення. І ми надіємося, що ви дослухаєтесь до цього звернення. Не будуть в турборежимі розглянуті закони про ринок землі. Ви звернетеся до українського народу і по результатам референдуму, по результатам опитування українського народу будуть запроваджені механізми чи то обігу, чи то механізми захисту прав власника, чи то механізми запровадження стратегічного запасу 20-50% в кожній громаді стратегічного державного запасу. Ми маємо дбати про наступні покоління і завжди пам'ятати тих американців, індіанців, яких загнали в резервації, і ми точно не хочемо такого майбутнього для
українського майбутнього покоління. Дякую. Дякую.